9 грудня церква у своїх календарях згадує преподобного Аліпія Стовпника. Преподобний Аліпій, що означає «безпечальний», був родом з Адріанополя, Пафлагонського. Побожна матір, овдовівши, віддала його під опіку єпископа Теодора, і святість юнака засяяла світлом незвичайним. Аліпій, висвячений на діякона, потай покинув місто і поселився в одній поганській гробниці, в місцині, яку всі минали, бо боялися нечистих духів. Над гробницею на стовпі стояв поганський пам'ятник, але святий Аліпій скинув його і поставив замість нього хрест. Коли через кілька років такого прихованого життя він поборов усі спокуси, тоді вийшов на стовп і прожив на ньому 53 роки. Невдовзі до святого став горнутися народ, а Господь прославив його силою творити чуда. Дорогі в Христі, брати і сестри, бачимо, як святий Аліпій знайшов спосіб на те, щоб подолати спокуси. В першу чергу усамітнився, але передусім в молитві просив Бога сили у цих різних змаганнях. Тож і в наших щоденних вчинках звертаємось якомога частіше до Бога, щоб і нам було під силу долати всі спокуси, які кожного дня нас атакують.